Вітаю в ефірі «Тема дня». Внаслідок глобального потепління до 2030 року температура повітря в південних регіонах України не буде опускатися нижче 0 градусів. Такі, зокрема, дані наводили сьогодні учасники розширеного засідання Науково-координаційної ради Південного регіонального наукового центру Національної академії аграрних наук. Ведення сільського господарства в нових умовах дає додаткові можливості, але й вимагає інноваційних технологій. Отже, про те, в чому плюси і мінуси потепління клімату для сільського господарства, чи встигають вітчизняні освіта і наука за розвитком агротехнологій у світі, наскільки ефективно використовуються інновації в аграрному виробництві південних регіонів України, говоримо з нашим гостем в студії Михайло Федорчук, доктор сільськогосподарських наук, професор кафедри рослинництва та садово-паркового господарства Миколаївського національного аграрного університету. Я вас вітаю. Доброго дня, шановна студія, шановні глядачі. Дякую. Спочатку я пропоную відеосюжет про сьогоднішній захід. Кілька основних тез, що звучали під час засідання Науково-координаційної ради. В зустрічі взяли участь керівники аграрних підприємств, ректори профільних вишів, представники влади. В'ячеслав Шибанін, ректор Миколаївського національного аграрного університету, на базі якого відбувся захід, розповів про інноваційний досвід свого вишу. Наш університет приймає дуже активну участь в заснуванні інноваційних структур з комерціалізації наукових розробок. Це такі. Створений, де засновниками є наш університет, і тут більшість присутні. Це науково-навчально-виробничий консорціум «Південний». Друге, науковий парк з 12-го року Миколаївського національного аграрного університету. Та три кластери. Це національний кластер ведучих ґрунтів, агротехніка і південь-органі. Хочу сказати, ви знаєте, за останні три роки нашим університетом інвестовано понад 50 мільйонів, наш університет понад 50 мільйонів гривень. Особливу увагу науковці і практики приділили запровадженню інновацій в аграрному виробництві в умовах глобального потепління. Клімат міняється дуже, дуже швидко, і саме цікаво, то, що деякі вчені інших держав, в них є дослідження, що для прикладу, якщо за 20 років там на європейському континенті температура піднялася на градус, так по Україні на 2. От представте собі таке порівняння, куди ми далі можемо. Є, наприклад, інформація, вона для всіх відома, що в 2030 році це науковці десь сходяться спільно, що українські, що там європейські, швейцарські, англійські, інші, що в 2030 році температура півдня України не буде опускатися нижче 0 градусів. Тобто у вас буде вічне тепло, але треба думати, як в тому сільському господарстві, як в тій ситуації буде вестися рибництво, овочівництво, а як вести тваринництво. В умовах аридного клімату, гострого дефіциту природного вологозабезпечення, особливо з врахуванням регіональних кліматичних змін, пріоритетним напрямом розвитку сільського господарства півдня України є відновлення зрошення. За безпосередньої участі вчених Інституту зрошуваного землеробства, інших наукових установ Національної академії аграрних наук України та міжнародних експертів Світового банку була розроблена стратегія відновлення та розвитку зрошення в Україні на період до 2030 року. Дослідження наших вчених спрямовані на розробку ресурсозберігаючих режимів зрошення, запровадження інноваційних систем зрошення, способів паливу, наукового обґрунтування напрямів модернізації та реконструкції зрошуваних систем. Спочатку давайте, оскільки захід відбувався в аграрному університеті і багато йшлося про освіту, про підготовку кадрів, наскільки чи встигає українська наука і освіта за світовими тенденціями? Дякую вам за слушне запитання. На сьогоднішній день радянська українська наука і освіта проходить також становлення, як і вся держава Україна, шлях становлення. Шлях непростий.
хочеться сказати. І сьогоднішнє підтвердження того, що все, що відбувається в аграрній освіті, в аграрній науці, воно безумовно пов'язане з навчальними процесами, які проходять в наших навчальних закладах сільськогосподарського спрямування особисто. Тому що воно нас більше всього цікавить, де ми працюємо, де ми навчаємо наших вихованців, щоб вони були озброєні, все озброєні повністю, для того, щоб вони могли зустрічати ці негаразди, які передбачається тим, що сьогодні говорили ви, говорили на нараді, говорив президент Аграрної академії наук Гадзала В'ячеслав Михайлович, В'ячеслав Сергійович Шибанін, Лариса Анатоліївна Важегова, які акцентували увагу на тому, що сьогодні повинен фахівець виходити підготовлений. Підготовка фахівця складається з декількох аспектів. І що на сьогодні більше всього виділяємо ми увагу як викладачі, як люди, які хочуть, щоб наші випускники були достойними, конкурентоздатними, ми на сьогоднішній день більше всього уваги приділяємо в першу чергу це науковій основі і практичній підготовці наших фахівців. Тільки такий симбіоз разом з науковими розробками, які йде, нам з вами дуже пощастило. Ми сьогодні живемо в такий екстремальний час швидких змін, тому і нашим студентам, і нашим викладачам нема коли затримуватися. Ми повинні йти в ногу, а точніше шагати на крок вперед. Тоді тільки ми зможемо бути, і ще раз підчеркую, бути конкурентоздатними. Тому ми, безумовно, стараємося робити так, щоб наші випускники, наші слухачі, які проходять навчання в наших вузах, йшли і були озброєні тими основними елементами, які на сьогоднішній день даються в виробництві в світових масштабах. Тому ми безумовно це все використовуємо. Сьогодні особлива увага приділялась веденню сільського господарства в умовах потепління, так, глобального. В чому плюси і мінуси цього глобального процесу для аграріїв? Ну, можна з конкретизацією по південних областях України. В цілому планета Земля терпить перетворення. Ми бачимо це всі, які відбуваються зміни, кліматичні зміни, фізіологічні зміни відбуваються на цій основі. І тому ми можемо сказати однозначно, що на сьогоднішній день, починаючи з 2000 року, науковці, які спостерігають за змінами клімату, констатують те, що відчувається різке підняття концентрації вуглекислого газу. Підняття кількості температурного режиму. От я вам можу привести приклад тільки по півдню України, по нашому, де нам, як сьогодні говорять виробничники і ті, які живуть в центральній Україні, які живуть в західній Україні, кажуть, у нас відбувається, ми відчуваємо сьогодні потепління. Ми хочемо сказати, що сьогодні амплітуда температурних режимів піднялася з південних регіонів, з Автономної Республіки Крим нашої, на 300 кілометрів вверх до Центральної України. Якби колись вам говорили, що 15 років тому назад, 20 років тому назад, що на Кіровоградщині будуть вирощувати кавуни, ви б сказали, не може такого бути. А сьогодні це дійсність. Якщо ми говоримо, що сьогодні... І незважаючи на те, що в Кіровоградській області більшість ґрунтів чорноземи. Чорноземи. Але... А кавун любить все ж таки пісок. І пісок. Кавун, ну, я привожу як рослина, яка сьогодні займає цю нішу уже. Тобто умови вже є для вирощування кавуна. Умови змінюються, ви розумієте, що. І на сьогоднішній день є 4 сценарії розвитку змін клімату. І по цих сценаріях змін клімату, ну, до 50-го року, які сьогодні передбачають, є сценарій, де температурний режим буде підніматися на в середньому за рік на 0,8-0,9 градуса, 1,8, 2,4 і 4,5 градуса. Щороку. Градуса, середня річна температура в порівнянні з тим, що є на сьогоднішній день. От ми можемо привести приклад тільки змін температурного режиму за останні, ну, починаючи з 80
76-85 року, це десятирічка. Та? І вже в порівнянні з ним будемо говорити про це. Це дані не мої, це дані Юрія Петровича Кирияка, начальника Херсонської гідрометслужби, яка дає інформацію по півдню України. І нашої Миколаївської служби. Гідрометслужби, які йдуть в унісоні. Сьогодні температурний режим вже на сьогоднішній день піднявся на 2-2,4 градуса в порівнянні з 85-м роком. Це приводить до того, що сьогодні в технологічних аспектах, в кліматичних аспектах відчуваються зміни, які потребують що? Перш за все. Зміни, які потребують переформатування технологічних процесів у процесі у виробництві. А цих дітей... коли я питаю про плюси і мінуси, плюс – це те, що стає тепліше, тобто так. Легше вирощувати, в принципі, ми можемо, з однієї сторони, це ми можемо краще. Гуртово-кліматичні умови складаються благоприємними для багатьох культур, наших культур, але в той же час треба констатувати, що зі збільшенням температурного режиму у нас зменшується кількість опадів. А точніше, вони не зменшуються, а вони випадають нерівномірно, якщо правильно говорити. Угу. Вони випадають нерівномірно. І це ми сьогодні відчуваємо. Сьогодні Миколаївська область, Одеська область, от осінь минулого року показує про те, що коли сьогодні на Доманівському районі, там, Веселіновському районі, в цих районах, і Одеській області, коли не було більше 3 місяців опадів, той період, коли звикли наші хлібороби, наші землероби, що кожного року в цей період випадають опади. І ми можемо отримувати прекрасні результати, прекрасні сходи, наші дружні врожаї на перспективу таке інше. На сьогоднішній день, якщо я вам скажу, що в Доманьовському районі господарство під керівництвом Молдована Михайла Олександровича пересівало двічі, майже деякі поля тричі пересівало, насівало озимою пшеницею, озимою культурою. Треба з цим ми не повинні про це мовчати. І ми це говоримо. Ви маєте на увазі цього сезону? Цього, починаючи з осені 2019 року. Де сходи отримували, в зв'язку з тим, що температурних режимів низьких і критичних не було, рослини зійшли. І ми надіємося, що, дасть Бог, буде і врожай. Це одне. Це такий. Ми на сьогоднішній день на своїх заняттях, на своїх лекціях ми говоримо про те, що сьогодні з'являються культури, які ми називаємо нішевими культурами, які до цього часу у нас не культивувалися. Ну, от, наприклад, ми ніколи з вами не говорили, що може рости така рослина, як азіміна. Це плодова культура, як хурма, яку ми завжди знали, що вона завозиться до нас, і що в наших умовах, на території Миколаївської області, на території Одеської області, щоб ріс гранат. Тропіки, субтропіки. Так, да, ми йдемо в цей регіон, і тому ми перебудовуємо технологічні аспекти. Нам треба говорити не просто, а вже кричати в колокол, що якщо ми не будемо економити наші ресурси вони не безмежні, і про це сьогодні говорили і В'ячеслав Сергійович дуже гарно говорив в своїй доповіді, і інші виступаючі говорили про те, що сьогодні ми повинні працювати дружно в симбіозі між науковцями, які розробляють технологічні аспекти, і виробничниками. А от студент повинен це чітко розуміти, що якщо студент повинен вловлювати оцю тонку ниточку, яка буде їх пов'язувати з цим, і це на це все роблять наша аграрна академія. Повертаючись до потепління, значить, одна з головних проблем – це нерівномірність опадів. Да.
Ну і власне саме потепління. І саме потепління. Якщо з, скажімо, нестачею тривалий термін опадів можна, ну хоча це дуже коштовна річ, але можна боротися завдяки зрошуванню, так можна поливати таким чином, то як бути із надмірними, можливо, зливами в якісь періоди? Тут є спасіння? На сьогоднішній день я можу привести приклад по півдню України, по Херсонській області. В прошлому році за одну годину випало ливень, випав в кількості 120 міліметрів. Це був ливень, який наніс дуже багато ущерба сільському господарству. Це норма за який період? Це за місяць? Це норма, яка випала за трьохмісячна норма. Трьохмісячна норма випала за одну годину. І такі ливні ми будемо очікувати, як стверджує наш гідрометцентр. І тому ми повинні готувати. А як ми можемо бути підготовлені до цього, як технологи аграрні? Да? Все-таки у нас область ризикованого землеробства. Якимось чином ризиковано фіксувати цю водоловину? Значить, ми повинні чітко розуміти, що без того, що ми сьогодні, десь ще ми зустрічаємося господарства, які використовують оранку. Про це сьогодні треба, перш чим її робити, треба подумати, робити її чи ні. Бо вона, крім негативних результатів... Я настільки добре обізнаний в процесі, що це оранка взагалі? Оранка взагалі. Її треба на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що нам треба економити так, як економлять в Ізраїлі, наприклад, бо в інших країнах, які відчувають дуже велику нестачу опадів, ми повинні боротися за кожен міліметр опадів. Тому вмісто оранки треба використовувати глибоке рихлення, яке буде нам дозволяти накопичувати в такі ливневі періоди, коли вони будуть опади випадати, накопичити вологу в низлежащих горизонтах. Бо на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, що в метровому шарі ґрунту у нас нестача вологи, при середньобагаторічних даних, коли у нас в середньому десь 100 від 150 до 180 міліметрів опадів в метровому шарі ґрунту повинно бути накопичено, то на сьогоднішній день від 20, в залежності від регіонів, від 20 до 30-35% не вистачає ще опадів. А ми йдемо вже в весняно-польові роботи. І плюс ці температурні режими. Тому сьогодні, крім обробітку ґрунту, сьогодні дуже прекрасні господарники, які тут в Миколаївщині, пілотні, сім'я Дробітьків, які використовують новітні технології в своєму виробництві, і вони мають гарні результати. Тому що тільки це, ми запрошуємо цих виробничників до себе на лекції, для того, щоб студент спілкувався із виробничниками, тому що тільки така тісна співпраця між виробництвом, наукою і студентом дасть нам результат. Він завтра прийде, цей студент, і прийде до таких господарств, як господарство Дробітьків, і побачить, що на сьогоднішній день система NoTill, яка дозволяє зберігати вологу, максимально зберігати в наших умовах, бо ця система, там можна говорити дуже багато про неї, але основа те, що ця система дозволяє сьогодні зберегти ту невелику кількість опадів, які в нас є, і дати хороші результати. От я, будучи в їхніх господарствах, я з великим задоволенням сьогодні про них ще говорю і буду говорити, скільки мені буде можливість. Але ми туди привозимо студенти, і студенти сюди, вони слухають ці лекції. Коли на сьогоднішній день Вадим Дробітько має кращий наутільщик 2018 року. В прошлому році, 2019 році, вони провели масштабне зібрання в Києві по новим технологіям. Все це ми говоримо студентам. І вони вже виходять. Плюс те, що наші студенти, завдяки підтримці ректорату, деканатам, всім структурам, які є, вони їдуть на кордон, за кордон. Вони там бачать ті елементи технологічних аспектів. Сьогодні господарства наші можуть купляти техніку і все. Ви мені сказали перед ефіром, вибачайте, що щойно повернулося з Ізраїлю. Так. Країна близькосхідна має серйозний досвід вирощування взагалі рослинництва у дуже посушливих умовах.
Можливо, такий клімат Україні поки що не загрожує, але чи може бути досвід Ізраїля використаний в Україні? Знаєте, що саме? Ви знаєте, може і потрібно його використовувати. Ну, я назву тільки, як говорять ізраїльтяні, у них є 9 таких спрямувань в технологічних аспектах, на які повинно звернути увагу. Я думаю, нам не помішало б звернути увагу на ці елементи, які я на деяких можу зупинитися, якщо дозволяє час. Тому я, допустимо, система Sensilize Ground. Ця система дозволяє при мінімальних затратах енергетичних накопичувати більше вологи в ґрунті. Це є плюс. Ми на сьогоднішній день ми говоримо про таку технологію, як TEL-I. Це технологія, яка також дозволяє ці технологічні аспекти при менших затратах вологи отримувати більший врожай. Це дуже. Сьогодні ізраїльчані завдяки своїм розробкам, вони пластик, який йде на вторинну переробку, використовують для того, щоб конденсат вологи, крім того, що в них є опади, достатня кількість опадів випадає в зимовий період. Uh-huh. Але вони в літній період за рахунок конденсації перепадає температурних режимів в день-ніч, вони отримують і поливають свої дерева з пластикових спеціальних приготовлених таких форм, які дозволяють використати це. Ну і безумовно, ми не можемо не сказати про систему краплинного зрошення. Тому що зрошувати звичайним, так як ми звикли взагалі... Вона у нас давно запроваджується. Так, система. Система крапельного зрошення, вона прийшла, прийшла в нас з Ізраїля. До нас. І сьогодні могутня фірма Netafim, на сьогоднішній світовий бренд, який показує сьогодні, як треба економно використовувати воду. Коли ми економно і ефективно виходить. Ефективно тому, використовувати. Конкретно під кожну рослину. Безумовно. Безумовно. У нас коефіцієнт використання води збільшується. А зменшується на 30-50% потреба в використанні води. Ну, я наведу як приклад. На сьогоднішній день у нас є на півдні України науково-дослідний інститут РИСУ. Скадовськ. Uh-huh. Точніше, село Антонівка Скадовського району Херсонської області, uh-huh. де доктор наук Дученко Володимир Вікторович сьогодні має технологію, яка дозволяє за краплинного зрошення отримувати високі стабільні врожаї рису. Uh-huh. Це. Сьогодні до них приїжджають, ми сьогодні спілкуємося. Що завжди вимагало просто водойми? Я вам наведу просто цифрові матеріали на використання рису, на вирощування рису на 1 гектар при тих стабільних середніх врожайностях 6,5-7 тонн з гектара до 8 тонн з гектара, використовується від 20 до 24 тисяч метрів кубічних води. За краплинного зрошення ми використовуємо, за його даними, від 7-9 до 12 метрів кубічних, в залежності від температурного режиму, в залежності від наявності вологи в ґрунті і таке інше. Угу. Але сьогодні це взірець роботи. Сьогодні таких полігонів, які є у нас на Україні, їх в світі 11, по вирощуванню рису за краплинного зрошення. У нас він є сьогодні на півдні України. Це робота науковців. Прекрасна робота науковців, де ми веземо своїх студентів, де вони створюють стартапи, вони бачать свою перспективу і можуть використовувати ці знання, які ми їм даємо в спілкуванні із виробничниками. Безумовно, у нас зовсім інші контакти. Немає вже, вибачте, будь ласка, того, що студента, який буде зубрити, за таке слово, і вийде на виробництво, він не бачив поля, він не бачив зерна, він не бачив комбайна. Сьогодні нас завдяки керівництву університету ми маємо прекрасну базу. І це я вам можу сказати з великою впевненістю, що наші студенти аграрного спрямування, економічного спрямування, вони розбираються. Сьогодні ми можемо завірити те, що у нас йдуть чіткі домовленості між Вайштефеном університетом з Німеччиною. Ми будемо отримувати подвійні дипломи. На сьогоднішній день. Хіба це не розвиток? У нас залишається 2 хвилини. Ще важливе запитання хотів поставити. Сьогодні під час засідання
науково-координаційної ради йшлося багато і про зрошення, про що ми щойно з вами говорили. І пройшла інформація про те, що минулого року була прийнята програма розвитку зрошення. Можете трошки докладніше? Але півтори хвилини. Програма розвитку зрошення до 2027 року на сьогоднішній день прийнята. І в зв'язку з тим, що президент держави України поставив задачу, що розвивати зрошення до 3 мільйонів гектар ми повинні мати в перспективі розвиток зрошених земель. А скільки сьогодні? На сьогоднішній день в межах мільйона. Угу. По всій Україні? По всій Україні. Це мається в виду з краплинним зрошенням, із звичайним зрошенням, із меліорованими землями, які йде на захід гроші України. Гроші під це якісь передбачення? Держава передбачає, тому що це кошти дуже великі. І це пошагова робота з під зрошення. За умов такого колосального потепління, яке ми спостерігаємо, а дійсно так, тому що 15 числа цього місяця було засідання Укргідромедслужби, які підтвердили, що на протязі 10 років в перспективі в нас може взагалі не бути зим. А значить, наші селекціонери повинні працювати в такому режимі, щоб сорти були стійкі до посухи, стільки до нестачі вологи, ну і таке інше, вони були продуктивними. Тому що нам треба отримувати врожай, нам треба кормити нашу державу, і нам не треба ні в кого просити. Ми маємо право отримати, як поставлена задача в Аграрній академії на сьогоднішній день, вирощити до 80 мільйонів тонн зерна. Це реальна задача, яка ставиться сьогодні перед аграріями. Аграріям треба просто допомогти. Бо якщо ми допоможемо аграріям, будемо ми, будемо з хлібом. Як сказав Дмитро Моторний, покойний, наш трижди герой труда, сказав, покохайте поле, добрі люди, бо без поля хліба не було. Дякую. На цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі в ефірі. Хай щастить.